Друзі, всім привіт, автомаркет Рівне з вами. Тільки що заїхав до нас на такий красний, це у нас холодильничок, Volkswagen Krater, 17 рік, спарка, середня база на 7 європалет, з потужною холодильною установкою Thermo King V500 Max. Машинка в ідеальному стані, просто приїхав, до машинки дивились, доглядали, по ній ніяких питань немає, має бокову дверку. Всі 6 коліс Continental в дуже хорошому стані. Ззаді йдуть у нас і двері. Сходи достаються. Є перегородка з дверями. Перегородку можна буде зняти. Всередині має два випарника, де є до мінус 32 градусів. Довжина у нас 3,70, ширина 2,30 і висота 2,05. Тут у нас отак без питань. Є розеточка на 3 місця. Ось така от мультимедія. Ось я покажу, все працює. Ось де до мінус 32, печка на механіці, датчик світла дощу. Всі сидіння у нас в доглянутому стані, салончик у нас прибраний. По двигуну тут у нас 2 літра дизель на 160 кінської сили і 120 кВт. Ось такий от красень із ціною 26 900. Також у нас можливе фінансування даного автомобіля чи будь-якого іншого нашого автомобіля. Тому звертайтесь, проконсультуємо. Все, до зустрічі в автомаркет Рівне.